Можна? Так. Комусь треба розрахувати. Поясни. Ото мене були Я розумію. сторони. Я би коли йду в салон. Але то я бачу, що вже ніхто не допомагає. Я всім кажу, я був тут, мені краще. Все добре? І що, я терплю. Ото мене рідко кололо. Да. Все туди скрутилося у вас. І знаєте, вони товсті, жорсткий ніготь. Я давно не йшла. Мені треба, я вже думала. Вам що- треба регулярно робити педикюр. І все. Бо ви самі не справляєтесь. Це просто Ні, чисто. не справлюся я сама. Приходьте тут, дівчата мої, вам гарно все будуть чистити, вони все знають, що робити з цим. І не будете мучитись, що ви будете мучитись. Оце все він чисто. Я кажу, я запишу, він так собі думає. Вже менше болить? Ну, що ми на місяць не знайте. Ну, нічого, це ще сьогодні так буде. Ні, я сама вже нічого не То ви спробую. не зможете, то треба вміти. Я вам зараз зроблю ортез такий, силиконовий розділитель між пальчиком. А мозоль цей болить вас чи ні? Ну, якщо чесно, Не ні, болить. оцей більше болить, що Ага, я ага. заклею, бо іначе вже і лубу стараюся купляти вже. Але лубу стараюся купляти нічого. Нам теж треба поставити сюди якось корекційно трошки розкрутити. Ніготь. Ще кусочок висверлила. Мозоль у вас тут така є.
Ну, да, вже пробувати, вже мене там не так було. Не так болить, так? Да? Ну, конечно. Да, то я тут таку мозоль повичищала вам. Зараз ще заберу. Аж пів насадки заходить. Дуже жорстке це, воно теж турбує вас. Як наші бабушки були без цих процедур, як вони Та жили. вони мучаються до сих пор. У нас є 70 плюс приходять, то у них дуже деформовані пальці, вони хромають, у них мозолі, все то болить, Да, да. мучає. Мені вже ближе сусідці. Аж не можу туди інструментом. М? Інструмент туди не пролазить аж. Дуже глибоко. Що там щось, є якийсь нараз? Да, там мозолі у вас під ногтю такі. Бічні мозолі, бічні, бокові. Навіть більше. Так було мені піти має давно, а то так місяць за Ну, мною день нічого. минає 5 минут. Да. Ви терпите ту біль, хромаєте, ходите собі, ходу змінюєте. Може бути сьогодні так не дуже приємно тут. Все добре. Завтра Я буде так- нормально, бо я тут глибоко почистила, може нічого, бути. Нічого, все добре. Але потім зато буде класно. Дивіться, яке це жорстке. Їм больно. Йому. Він вже вас жаліє теж. Я, чесно говоря, віддам на такого. Рідко ходу на той педикюр. Ну, вам треба, розумієте? Це ж не Я те, що ти вже гарний, і все. Жити повноцінне життя. Вже так боліло, що я казала, а вони чули, що я йду, напевно, до педикюрів, навіть. Ну, тяжко ходити. Та звичайно, чого ви мучитись маєте? Такий, звісно, дуже скручений. Ви дивіться, зараз ванну не приймаєте, душ приймаєте. Носите взуття зручне. Передній відділ широкий.
Нічого, щоб не було вузьке, і зверху, і збоку, нічого, щоб не давило. Тому що зараз буде працювати нитка на вирівнювання, буде навантаження від неї. І плюс, якщо ви щось ще будете, буде синяк і буде, може відпасти ця. Ну, щоб вони вузькі не були, розумієте, вам тут. Вони не є вузькі настільки, я це що. Вам би пару раз поставити цю нитку, звісно. Да, ви нажимаєте, то вже нема. Бачите? А з ниткою взагалі буде круто. Ну, не буде давати скрутитися нігті. Папки собі з собою не взяла. Ви маєте багато ходити зараз? Ні, я не буду Ну, то ходити. нічого. Я сяду в бус, Да. то там наверху. І додому їдете, так? Да? Добре. Так. Бачите, цей пальчик іде на пальчик. Да, я знаю. Ну, мені треба Я трошечки дома. його розділити. Я такі м'ягенькі поставлю артез, не буде жорсткий. Інтересно. Я ще таке не мала, не клали мені. Бо ви ще не були у мене. Ні, не було. Тому і не клали ніхто. Це я кладу. Так, і з цим можна ходити. Та, звичайно, з цим нужно ходити. Чуть-чуть. Ви мені розслабте максимально, бо у вас і так вони дуже скручені, мені важко. Так, ну ще такий варіант. Зараз поміряю. Розслабте, будь ласка, максимально. Отак. І це стільки ванну не можна приймати. А ви ванну більше приймаєте, ніж душ? Ну, може і душ. Ні, так душ приймаєте. Ванну поки ні, бо щоб не повідклеювалися ці Ага, ванну. плюшки. Добре, добре. В душ все як полагається, але просто щоб не розмочувати. Я думаю, я вам такий зроблю. Чуть, щоб вам придавити цей пальчик. Да, так і буде. Бо сюди поставлю, буде ще більше випирати вам. Ще це на врача. Я її розпитую. Ну і що так, то ще один рік, дай Бог поможе. Так, зараз максимально розслабте мені.
Нічого не шевеліть, будь ласка, бо зараз застине недобре. На осінь потім, якщо вам сподобається, можна зробити новий. Ви ходите, до речі, літом в закритому чи відкритому? Взуті. В общем, я так порозуміла, потрохи і збільшую. Ви ходите в закритому чи в відкритому взуті літом? Ну, я є і відкритий, Угу. і закритий, босоніжки. Я теж я Добре, стараюся добре. кожен не купляти, Мгм. бо то вже Коли у вас відкрите взуття, це не треба. Це тільки на закрите взуття. Під носочок і собі одягаєте. не пам'ятаю. Коли у вас відкрите взуття, у вас немає Зараз я тиску, можу навантаження. теж з цим йти. Да, ви зараз взуєтесь, пройдетесь, скажете, як вам, Угу. щоб ми розуміли, чи все добре. Я вам багато тут не розширяла, я ж розумію, що тут у вас ще і така кістка не рухлива вже. Це для того, щоб зараз пальчик не соприкасався з цим Я нігтем. порозуміла, да. І плюс тут пальчик трошечки вертаємо на своє положення, бо він, бачите, не має куди вернутися, бо вузьке. І тут додавала маси, щоб чуть-чуть роздвинути цей третій. І цей другий собі буде в ході рівно стояти. У взутті, коли виходите. Бачите, воно вже не буде тут зверху пальчик. Все, і тут буде місце, тому пальчику він буде тако лягати на своє місце. Буде рівнесенько. Тому що якщо це не робити, то буде проблема усугублятися, ще гірше робитися з віком, з часом.